Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у нас в студії Ольга Чайка. Вона адвокат, співзасновник адвокатського об'єднання «Ліга незалежних адвокатів». Якщо пам'ятаєте, ми так досить регулярно зустрічаємося в ефірі. І Ольга дає там такі поради, щоб як уберегти себе від шахраїв, відчути свою захищеність в різноманітних ситуаціях. Сьогодні будемо говорити про довічне утримання. Ну, це коли люди похилого віку, вони віддають на майбутнє свою квартиру за те, щоб був якийсь догляд. Ну і багато буває в зв'язку з цим якісь шахрайських таких поведінок. І так, вам слово, будь ласка. Да. Що це за ситуація, коли виникає, як от, що таке цей договір довічного утримання, як він заключається? Доброго дня. Дійсно, ми поговоримо сьогодні на таку дуже актуальну тему. Актуальну в плані того, що дуже багато літніх людей бувають одинокими дійсно, або вони стикаються з тим, що не допомагають, або рідні, або діти не допомагають, і вимушені ці люди літні дійсно укладати договір довічного утримання. Що це таке, які бувають нюанси, і що, які вимоги ми з вами проговоримо. А головною причиною цієї ситуації, коли в подальшому може бути негативні наслідки, ми також зараз розглянемо з вами. І, по-перше, що таке взагалі договір довічного утримання? Ці правовідносини, цей договір регулюється цивільним кодексом, саме статтею 744, який зазначає, що договір довічного утримання – це домовленість двох сторін. Одна сторона – це відчужувач, да, який передає у власність нерухоме майно, квартиру, будинок, інше може бути і рухоме майно, передає у власність набувачеві, який зобов'язаний, в свою чергу, забезпечувати відчужувача утриманням або доглядом за ним довічно. Договір довічного утримання вважається укладений з моменту передання цього майна. Так. Ну, він фіксується десь у нотаріальному. Дійсно. Він укладається, щодо нерухомого майна, дійсно, він укладається у нотаріальній формі, реєструється, і все це дійсно дуже суттєво. Що хочеться сказати? Дві сторони є, так? Це в нас відчужувач і набувач. Хто може бути відчужувачем? Відчужувачем може бути фізична особа, незалежно від віку, там, стану, здоров'я. А набувачем може бути як фізична особа, або кілька фізичних осіб, або юридична особа. Це може бути так. І взагалі дуже важливо пам'ятати, які обов'язки взагалі треба передбачати в цьому договорі. По-перше, ви передбачаєте в цьому договорі надання, що набувач надає у всі види матеріального забезпечення. Да? Но дуже ретельно потрібно це передбачити. Що конкретно? Ну, наприклад, ви покупаєте продукти, да, там, один раз на місяць, наприклад, або один раз на тиждень, або надаєте медичну допомогу. Но є така рекомендація, ліпше всього це робити у грошовому еквіваленті. Якщо ви там встановили, наприклад, суму там 5 тисяч гривень на місяць, наприклад. Да? Ви перерахували це на картку або там поштовим переводом здійснили, да? І у вас є доказ того, що ви особі надали допомогу. Но, однак бувають різні ситуації. Бувають, що люди не можуть самостійно там ходити, да? Їм нужна якась допомога. Можна і найняти особу, це все також передбачити, що ви там сплачуєте за ці послуги особі, яка буде доглядати. Ну, є соціальні служби також. Є соціальні, соціальні служби, вони виконують свою функцію, роль. Або ви можете особисто надавати цю допомогу, або прибирати у домі, або робити ремонт, або приносити продукти там кожний день, медичні якісь там ліки, да?
Всі ці нюанси дуже відповідально необхідно передбачати, да, в цьому договорі. Тому що, наприклад, потім доказати, наприклад, що ти не приносив продукти або приносив, да, як ти докажеш, в тебе є чек. І багато людей, які укладають такі договори, вони ведуть облік. Ну, таку книжечку або там журнал, згідно якому ти особі передаєш, наприклад, ці продукти, вона розписується, що отримала. Ну, такі речі, вони важливі відносно того, що якщо в подальшому буде якась проблема щодо того, що ти не надав там цю допомогу, у тебе є доказ того, що ти передав ці продукти, у тебе є чек. Да? Або якщо там вплоть доходить до того, що особа прибирає там квартиру, да? Розписується, да? Прибирала, там ремонт зробила, там все, що завгодно це може бути. Але ж є нюанси такі, що в договорі ти не пропишеш весь перелік продуктів, які там тобі потрібно. Так? І там щоб... грошовому еквіваленті ти можеш зазначити. І це буде точно, ви розумієте, тому що ти можеш написати, що там приносити продукти харчування, на яку суму, да, от приносити. Ти можеш принести пачку солі, і от те продукти харчування. Ліпше це передбачити, а ця особа, яку ти доглядаєш, може сказати, він мені взагалі нічого не приносив, і я от вважаю, що це не допомога. Да? Ліпше передбачити все це в договорі і в грошовому еквіваленті все зазначити. Да? Може бути... Ну і потрібно дуже ретельно фіксувати всі ці взаємодії. Так, да, всі ці дії необхідно фіксувати, і буває дуже багато судових спорів щодо того, що не виконуються набувачем саме його обов'язки щодо утримання особи. Да? Тут палка у двох кінцях. Да. Бо з одного боку, це може бути якась дуже літня жінка, так? Да. Чи якийсь літній чоловік, який, ну він вже боліє, в нього, ну, свої, вибачте, маразми якісь такі, да? І вона може десь придиратися до того, що от то не було, то не було. З другого боку, ті люди, які оказують цю допомогу, вони теж можуть якось десь хімічити, якось так хитрити, так щось десь опланяти. Літні особи, вони, да, вона надо дуже з таким розумінням до них відноситься, тому що це може там і настрій якийсь, і їм тяжко, і десь психологічно, що там дійсно особа, яку вони там не рідна особа. Ну, частіше це люди, які не рідні. Ну, мабуть, взагалі. Повинні бути якісь свідки, так, що ви таку допомогу. Також хочу от зазначити, перед тим, як укладати такі договори, дуже рекомендую отримати від органів довідки від психологічного диспансеру, да, о том, що особа не на обліку в цих структурах, да, в цих закладах. І для того, щоб уникнути в подальшому, наприклад, визнання недійсним договорів через те, що особа не розуміла значення своїх дій. Да? Бувають випадки, коли дійсно особа помирає, і потім рідні не розуміють, як так, чому не рідним особам, да, це досталося, а от досталося якісь взагалі чужому чоловіку. Да? І виникає питання, от обдурило, обманювали, да. Які шахрайські дії, бувають дійсно шахрайські дії, а бувають, коли люди не отримують допомоги від своїх рідних, да, дітей, рідних якихось інших людей. Ну і вимушені саме звернутися саме з таким, з такою допомогою до якихось от чужих людей, да, які можуть дійсно виконують свої обов'язки порядно, а є, які порушують ці умови договору. Ці люди, які беруть на себе обов'язки, значить, ну, десь доглядати цю людину, вони повинні десь поставити, так сказати, ну, всіх родичів до того, щоб цей договор укладено, щоб потім не возникало якісь колізії, чи
Чи це не дуже потрібно? Насправді вони можна і в договорі передбачити, що вони дійсно повинні бути, ну, це було б нормально, щоб вони повідомили всіх своїх рідних, що вони доглядають літню людину, і все це дійсно важливо, тому що якщо набувач майна, набувач, то той, хто є власником, наприклад, помре, що в такому випадку, спадкоємці можуть дійсно виконувати його права і обов'язки за цим договором. І вони будуть вже в даному випадку стороною по цьому договору. І вони будуть виконувати, доглядати цю особу. І це передбачено законодавством, це можливо. Якщо вони відмовляться від там спадкування, від цього, від прийняття цих прав та обов'язків, то договор припиняється. І повертається майно літній цій людині. Ну, в такому випадку. Що хочу також зазначити? Отже, важливо, як я зазначила, отримувати чеки, складувати, да, там, мати, навіть вплоть до того, що люди підписують акти наданих таких послуг, послуг, да, допомоги такої наданої. І такі випадки є, і вони дійсно гарантують те, щоб в подальшому не було якихось от там випадків. Також дуже важливо з сусідами наладити контакти, да, коли ви приходите, ви з сусідами розмовляєте, спілкуєтесь, вони бачать, що приходить особа постійно, надає якусь допомогу. Да, десь прибирає, миє окна. Прибирає, миє окна. І все це, от, вся ця історія, наявність цих доказів, може вони і не знадобляться, всі ці речі. А вони можуть бути свідками. В більшості випадків, ситуації, коли потім виникає дуже неприємні взаємовідносини з родичами, або якісь люди з'являються, які родичами називають себе, і починаються судові процеси, і починаються такі неприємні речі. Да, і... Ну, є ще такий нюанс, мабуть, що от, вони уклали цей договор, так, і пішли усі відносини, і сторони бачать, що десь є які нюанси, які потрібно все ж десь узаконити, так? Десь дописати в договір. Дописати, да? Так. Таке тобто, можливо. Це можливо, да? Зміни вносити? Да, можливо вносити зміни до договору, взагалі можливо замінити майно, яке було там передано набувачу. Передбачити заміну можна взагалі майна. Ну, це сторони також збираються, підписують зміни до цього договору, і це нотаріально також все робиться. Ну, це зміни можливі, дійсно. Також бувають випадки, коли, наприклад, дві особи є власниками. Ну, наприклад, там муж та жінка, там, і вони вирішили також звернутися до когось, і щоб їм допомагали. Да? В такому випадку набувач кожній особі надає допомогу. І все це передбачається в договорі. Розумієте? І після цього, ну, це так, тоді в даному випадку це вважається належним виконанням обов'язків. Якщо бувають випадки, хтось є співвласник майна, їм на праві спільної сумісної власності належить, да, то можна укласти такий договір, коли ти свою частку, коли вона була визначена, коли буде визначена, тоді от можна дійсно після цього укласти такий договір. Що ще важливо? Одна із важливих гарантій взагалі по договору довічного утримання – це те, що набувач не має права до смерті відчужувача продавати, дарувати, заставляти майно. Розумієте? Він не може цього робити. В більшості випадків в договорах таких прописують, що особа, яка от відчужила це майно, ну це літні, да, люди, вони проживають в цьому будинку, наприклад, або в квартирі до своєї смерті. Да, і вони повинні там знаходитися і проживати. Це в договорі передбачається в більшості випадків, і це законодавством передбачено, це можна робити. А це якось фіксується от в тих нормативних якихось актах чи формах,
Коли, ну, от, коли так, є якийсь спорний так, об'єкт, і людина подає там суд на другу людину, і накладується арешт на, от, на це майно, мабуть, так? І воно не може бути продане. Але в цьому разі як от це блокується? То, що да, не може продати? Так, блокується у нотаріуса. Нотаріусом є. А це нотаріус там, якось да, фіксує? Нотаріус так? Фіксує, у своєму реєстрі блокує. З цим і воно йде в базу даних? Так, да, в базу. Ти не можеш нічого зробити. На нього не може бути звернення стягнення на це майно, розумієте? Ти не можеш нічого робити до тих пор, поки жив ця вживація літня особа. Розумієте? Оце ну, дуже така гарна річ, яка як є забезпеченням, да, виконання зобов'язань. Що важливо також сказати, в яких випадках розірвання відбувається цього договору? Ну, по-перше, це за вимогою самого відчужувача, у випадку, якщо набувач не виконує умови договору, взагалі не виконує, або там виконує неналежним чином, він може розірвати договір. А також може це зробити набувач. Однак на підставі того, що в нього виникли якісь такі обставини, які призводять до того, що він не може в подальшому виконувати свої чи обов'язки. Чи фізично, чи матеріально? Так, чи... да, бувають різні випадки, да, і матеріально особа може не зможе. Ну, а якщо така ситуація, значить, відчужувач, він ну, вирішив так відмовитися так, від цих послуг. Але ж от, та людина, яка вступає так до прав, до цього майна і прочого, він вже затратив певну суму грошей. І, мабуть, йому потрібно якось компенсувати це. Бо він так, він затратив де якийсь час, так, він затратив матеріальні ресурси. А та людина взяла, сказала, та ні, все, досить, хватить. Така ситуація. У випадку, якщо договір розривається на підставі того з неналежним виконанням своїх обов'язків набувачем, то всі витрати, які він поніс, вони не повертаються. От така от ситуація. Що хочу також сказати, що невиконання обов'язків або неналежне виконання обов'язків не завжди може призводити до припинення або розірвання договору. Да? Можна також звернутися з позовом до набувача про відшкодування будь-яких збитків. Да? Якщо не надана була допомога належним чином, наприклад, комунальні послуги не були оплачені, там, да? Не надана була медична якась допомога. Все це можна дійсно звернутися з таким позовом. Ну, однак, в більшості випадків люди дійсно розривають такі договори, якщо не виконуються обов'язки з боку набувача. Таким чином, цим договорам дуже ретельно необхідно відноситися і звернутися до фахівців для того, щоб були дійсно передбачені всі умови, всі нюанси, тому що можна дійсно робити таких помилок, які будуть потім відігравати велике значення в подальшому. Також хочу сказати, що з договором довічного утримання можливий, як вже зазначила, перехід обов'язків набувача у разі його смерті до спадкоємців, які надходять відчужені з договором майно. Ну, ці спадкоємці прописуються також в договорі, так? Ні, вони не приписуються, це передбачено діючим вони законодавством. Вона згідно закону, вони можуть да, вступити, і якщо вони відмовляються від там, майна, да, воно повертається відчужувачу, і договір вважається припиненим. Ну і дійсно договір вважається припиненим, коли відчужувач помирає, дійсно, тоді ти становишся вже, ну ти є власником, ти можеш вже розпоряджатися цим майном і ну, робити. Якщо виникають, ну, буває в житті всяке, так? Якщо у відчужувача там якийсь форс-мажор, чи там, ну, якесь стихійне лихо, так? Чи там якийсь пожар в хаті, чи
там потрібна, ну, раптом якась дуже дорогостояча якась операція. І там, а в договорі цього немає, і немає коштів на от ці якісь медичні, ну, так сказати, якусь взагалі допомогу. Такі речі частіше передбачаються. Якщо немає, ну, ти можеш тільки вимагати, що передбачено діючим законодавством. Ой, договором, вибачте. Саме договором. Якщо, наприклад, щодо втрати, наприклад, пошкодження майна, от я не зазначила, якщо втрата, знищення, пошкодження майна, яке було передано набувачеві, це не є підставою для припинення чи зменшення обсягу обов'язків перед відчужувачем. Якщо щось сталося з майном, да, то це не є, ну, зменшенням його обов'язків. І також найважливіший такий момент, що коли особа відчужувачу помирає, то набувач повинен поховати цю особу. Може бути так, що спадкоємці виникнуть, да, там рідні якісь, то ці витрати можуть бути розподілені між набувачем і спадкоємцями. Тому що це обов'язок щодо поховання. Ну, такого треба розуміти. Так що от, ну, необхідно все ж таки в даному випадку ретельно відноситися. Літні люди, вони, ну, такі специфічні, тому що вони вже преклонного віку, да, і психологічно їм треба допомагати. І цього приводу в ці договори ретельно треба до них відноситися. Ну і десь консультуватися десь із юристами, так, бо, ну, буває якийсь опит, так, можна вивчити, от, як, ну, які були випадки от, у інших осіб, щоб десь щось у себе в цьому договорі десь теж прописати на всяк випадок, бо не дай Боже щось таке трапиться. От приклад такий, помер літній чоловік, да, він також уклав договір довічного утримання. Однак потім були там в нього двоє дітей, дві дочки, да, і вони як так, батько під впливом обману уклав такий договір. Подали до суду визнавати цей договір недійсним. А з підстав того, що його обманули і він не міг розуміти значення своїх дій. В даному випадку, ну, призначається взагалі посмертна психологічна експертиза, яка встановить, чи дійсно особа була під якимось тиском або не розуміла своїх значення дій. Ну, в даному судовому процесі не було такого клопотання, і суд заважав, що вимоги безпідставні. Да? Для того, щоб довести це, ну, такий от саме от нюанс, необхідно дійсно призначити експертизу, якщо це було, медичні довідки, підняти цю от медичну картку особи, і потім вже дійсно розбиратися, чи під впливом якимось тиском, або не розуміла особа значення свої, не розуміла. Тобто всі ці деталі, вони важливі і необхідно дуже уважно цього відносити. Ну і набувач, якщо він порядна людина і дійсно хоче, ну, якусь допомогу оказати, так, від чужого, і це дуже ретельно робити, то він повинен, мені здається, обов'язково завести такий якийсь щоденник, так? Да. І щоденно фіксувати все, але ж щоб це якось підтверджував і сам відчужувач, так, десь розписувався, ну, так, якщо, наприклад, ви хтось фіксувався. Якщо ви зазначили, що ви сплачуєте комунальні послуги, то в принципі ви можете брати рахунки або самостійно контролювати, да, і сплачувати. У вас є доказ, у вас є чек, у вас є оплата, квитанція. А якщо ви зараз в особисто щось в електронному віді платиться, да, так це твій особистий кабінет, і це бачить, да, що да, це не проблема довести. А щодо от особистих якісь речей, там прибирання вдома, там щось приготувати, наприклад, це дуже там якось виникає питання, як це можна зазначити там в якомусь акті. Я тобі зробила таку от послугу, надала таку догляд такий. Ну, так
Люди роблять, підписують, дійсно, таке є, і нічого в цьому поганого немає. Ми повинні мати дійсно свідків, десь спілкуватися з сусідами, так, да, щоб вони теж наблюдали за цьому, теж вони, так сказати, були в курсі. Десь можна запрошувати до гостей, щоб... Взагалі, хотілося б, щоб менше було одиноких людей, да, і щоб була допомога від рідних, від дітей, щоб не такі ситуації рідше складалися, і... Любов, ну, до батьків і до своїх рідних, і думаю, що все це буде гарно. Ну, як кажуть, дай Боже, щоб наша інформація не була корисна, але вона буде корисна, нікуди ми цього не рухаємося. На жаль, наш ефір завершено. Нагадую, у нас в гостях була Ольга Чайка, адвокат, співзасновник Ліги незалежних адвокатів. Ми ще будемо регулярно досить зустрічатися і готувати для вас дуже корисну інформацію. Вам, Ольга, щиро дякую. Дякую. Все добре.